Take a deep breath. Take a deep breath. Маркіян також досвідчений спортсмен, також дуже сильний та потужний. І Калязін Антон в один до трої відвозить золото. Народження додому. Переможців та призерів, як на ліву, так і на праву руку, відбудеться по завершенню боротьби на правих руках. Отже, дивіться, як легко здобуває Антон Калязін. Ні, фол отримує пролив. У фіналі з поразкою, і тому він підготувався морально. Тут же фізично нема коли готуватися, а морально він підготувався і все. Антон Калязін, чемпіон України, Київська область. Вітаємо представника Київщини. До 110 кілограмів. Я пишаюсь тим, що він відібрався на чемпіонат світу і бажаю йому на чемпіонаті світу в Грузії, якщо він відбудеться в карантинних умовах,
Бажаю йому стати чемпіоном світу. Він давно до цього йде, і я йому щиро. Heart beating faster! Don't forget to breathe!